Тому я за тобою. Люба моя, послухай, я теж за тобою дуже сумую. Але зараз мусиш там ходити до школи, розумієш? Мусиш там вчитися. Щоб не сталося, мусиш ходити до школи, зай. Обіцяю. Тато, тато. Юля! Передзвони, будь ласочку. Юля, алло! Обіцяю, тато. Юлія сама не да ради спевніть тей обітниці. Помож їй. Вейдь на pcpm.org.pl/Україна.